самі критичні методи схуднення. І знаєте, таких є дуже багато. Сьогодні я опишу 7 методів, які реально просто не поміщаються в голову. Вони вибухають зсередини, тому що коли ми це чуємо або взагалі собі уявляємо, для нас це важко. А деякі люди йдуть на ці міри для того, щоб позбутися зайвого жиру. І знаєте, багато людей їм будуть рекомендувати. Ой, та закрити їм рот скотчем, щоб вони нічого не їли, та вони схуднуть. У них насправді набагато більші проблеми, тому що в них є розхитані певні зв'язки. Тобто зв'язки ендокринних органів, зв'язки гормонів, зв'язки пептидів. В них розхитані також додаткові елементи. Тобто, можливо, навіть є нейромедіаторні сітки, які не працюють на їхню сторону. Можливо, вони приймали раніше психотропні речовини, можливо, вони приймали ще якісь речовини, які зараз на даний момент їм перешкоджають. Так що, давайте рухатись до тих методів, які використовують зараз. І це використовують більшості медики. Поїхали. Перший, дуже критичний, це хірургічне зменшення шлунку. Уявіть собі, що нижню частину шлунку відрізають і з'єднують потім з меншою частиною. Тобто, це важко взагалі представити на рівні адекватності, але такі процеси є. Повірте, це ще не один з найскладніших. Рухаємось далі. Номер два. Номер два, я також скажу про шлунок, оскільки його зшивають, а точніше ставлять такий джгут, стягують зверху, і тоді їжа проходить повільніше і швидше наповнюється. Наприклад, вона, коли торкається верхньої частини шлунку, там виділяється певний гормон, який сигналізує про ситість. Ось, щоб цей гормон виділявся, або, наприклад, припинення гормону, який виділяється в шлунку, для того, щоб ми відчували голод, це грелін. Тобто цей гормон, він спадає. Ось, таким чином виявляється, що чим менший шлунок, тим ми швидше можемо наїстись. Але, знаєте, є одна перешкода. Ці люди будуть мати завжди ризик. Якщо вони переїдять, може бути дуже кепська справа. Дуже кепська справа. Ось, тому подумайте над тим, як це робити. Ліки для схуднення. Номер 3. Насправді, лікарств для схуднення дуже багато. Особливо, найнебезпечніші є ті, які продають вам блогери, ютубери, інстаграмери, які говорять, як правильно схуднути, які знають, як це зробити, тому що їм платять комісійні. Їм платять комісійні за те, щоб пихнути вам ці таблетки. І ці пігулки, якщо ви почитаєте відгуки тих людей, по-перше, вас буде проносити по всіх районах. Якщо ви будете йти гуляти, ви будете ходити в туалет в кожному вільному доступному місці. По-третє вже візьмемо, та? Тому що туалет там буде великий і маленький. По-третє, ви будете психологічно залежні, тому що у вас буде гамінномасляна кислота падати. Тобто це такий гальмівний нейромедіатор. У нас є глютамат, те, що в більшості випадків епілепсію, можливо, ви знаєте хворобу, вона зашкалює, тобто аж кидає людину в такі, знаєте, приступи. Ось. А є гамки, яка заспокоює. Вони йдуть антагоніст-агоніст. Один одну затримує. Тобто в такому, знаєте, втечі в такій, знаєте, в колясочці. Одна вище, друга нижче, одна вище, друга нижче, один одну вгамовують. Але коли, наприклад, гамбу організм не буде сам виробляти, тому що ви закидали її таблетками, ви будете відчувати спокій на тих таблетках, якби багато бажання їсти не буде, але потім тільки взлазите з курсу, це буде виносити ваш мозок назовні. Будь ласка, зберігайте адекватність, остерігайтеся будь-яких пігулок, особливо, якщо це продають вам невідомі люди, які якось кажуть, що за допомогою них вони отримали свій результат. Зберігайте адекватність. Номер 5. Люди кидають тіло в шок від температури. Ну, для мене, насправді, це взагалі один з найпозитивніших варіантів такого схуднення. Та? Тому що люди вкидають тіло в стрес, виділяється норадреналін, адреналін. Правда, є певні обмеження для тих людей, в яких є неполадки з серцем, і для тих людей, наприклад, які є чиста виключна інсулінорезистентність. Та? Тобто, оскільки клітини і так не будуть сприймати глюкозу, але щоб запустити процес, наприклад, ліполізу, потрібно використовувати глікоген. Тобто є певне харчування, дієта і стресові температури. Ось. Тут може йти процес класний. Але багато людей не розуміють, що це треба вести з лікарем. Тому що, наприклад, стресова температура, сауна, так, вона теж може допомагати вам спалювати жирок. Але більшість людей просто спалюють мінерали і вітаміни. Тому це, на жаль, не працює так, як би ви хотіли самостійно. Треба притримуватися і харчування, і додатково робити певні елементи, допомагати своєму тілу зі всіх сторін. Тобто робити все можливе, щоб підтримати його. Номер 5. Вкорочують кишківник. Ви собі можете представити? Чим менший кишківник, тим менша людина буде всмоктувати
поживних елементів. Відповідно, ліпогенез, створення жиру, буде зменшене. Але, на жаль, тут не задумуються над тим, як буде проходити ліполіз, спалення того жиру, який вже присутній. Таким людям, як правило, рекомендують піти на наступний пункт – ліпосак. Зараз я про нього розкажу трішки пізніше. Номер 6. Колять гормон ліптин. Для мене не вкладається це в голову, оскільки я розумію, як функціонує саме цей гормон. Він функціонує, наприклад, бабака і ведмедя, його взагалі немає. Так? В нас він функціонує як наповнює. Жирова тканина вибудовує його і дає нашому мозку зрозуміти, що ми якби маємо жирок, ми вже можемо, в принципі, функціонувати, не сильно паритись. Але, як тільки людина набирає 10% жиру зверху, в процентному відношенні, вона отримує 300 раз більший ліптин. І клітини закриваються. Тобто, чим більше щось тисне, стукає, від собі ж вас із сусіди, яким постійно стукає в двері. Один день ви відкрили, другий день відчинили, третій день відчинили, а потім ви вже не захочете йому відчиняти, тому що він трішки вас піднервував. Таким чином і працює саме цей резистентність клітин з ліптином. Цей гормончик, він не може працювати на всі 100. Він збільшується, збільшується, але він не може потрапляти в клітини і сигналізувати про ситість. Тому, не знаю, навіщо його ще колять, але це колять вже при крайніх стадіях ожиріння. При третій стадії, якщо не помиляюсь, там поза 150 кілограм. Уявляєте собі? Номер 7. Люди проходять ліпосакцію. Вони просто беруть і кажуть, зробіть мені так, щоб в мене не було ні жиру, ні тих адіпоцитних клітин. Як правило, для нашого організму це здається дуже простим, легким, тобто ментально ми кажемо, да, це дуже просто. Зробили так, все, і отримали задоволення. Але стрес внутрішній для організму – це не дуже просто. Це насправді дуже важко, оскільки він бачить втрату колосальної кількості клітин. І він буде робити на всіх парах один з процесів, наприклад, є гіпертрофія, є гіперплазія. М'язеві, хто люблять м'язи і знають, як вони ростуть, знають, як їх підкачувати. Ви знаєте, що є два тих напрямки. І так само ці напрямки стосуються всіх інших клітин в нашому тілі. Або клітини розростаються, тобто це гіпертрофія, або клітини гіперплазують, тобто вони роздоблюються. Ну, якби іспанці кажуть «добляр», та, чи як вони це говорять, ви зрозуміли. Тобто вони розділяються. І ви таким чином отримуєте набагато більше. Вони дублюються і, наприклад, у вас був там мільярд клітин жирових, та, а у вас буде там 2 мільярди, уявіть собі. Та? І тим більше, раніше ж казали, що ці дані незмінні. Тобто, якщо вже народились там з мільйоном чи з мільярдом адіпоцитних клітин, вони не змінюються. Але ж потім сказали, що все може рости, все може збільшуватись. Тому, будь ласка, будьте обачні. Завжди зберігайте адекватність. Це справді дуже важкі для нашого розуміння методи. Якщо ви хочете спалити ваш жир, пам'ятайте, ви маєте діяти без голоду. Вам достатньо робити певні кроки. Навіть якщо у вас немає грошей собі замовити допомогу в тренера чи в дієтолога, чи навіть взяти, наприклад, онлайн-підтримку, яка набагато дешевша. Хоча б дивіться ролики, які записав раніше. Ознайомлюйтесь, вивчайте, тому що є певні процеси, які можуть допомогти вашому організму втрачати, робити ваш ліполіз і робити ваше тіло мріч. Це ви бажаєте прес, чи просто схуднути для якоїсь події, чи просто ви хочете поїхати там в будь-який час на море і просто відчувати, що ну, ви цікаві людям. Якщо вас це мотивує, якщо ви запалюєтесь цим, будь ласка, дійте максимально і поступово. Ось, я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобався цей ролик, діліться з близькими, друзями. Можливо, хтось саме зараз потребує цієї підтримки від вас. Поділіться, кажіть, що це їм допоможе не робити критичних кроків. Тому що деякі моменти, що люди до мене звертаються справді з критичними моментами, та, там, ожиріння великої степені, там 165 кілограм один чоловік звертався, ми з ним працювали поступово. Ось. І зрозумійте, в них деколи немає варіанту. Лікарі їм не можуть нічим допомогти. Їм треба допомога. Допоможіть. Діліться, поширюйте. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвоник, щоб ви завжди отримували свіжі перші відео, як і мотиваційні, так і для отримання вашої тіла мрії. З вами був Ростислав Романів, тренер-дієтолог з євроліцензією. Па-па! Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.